Сьогодні ці люди прийшли до влади, щоб звернути увагу, в тому числі і правоохоронців. Ви бачили, що сьогодні роблять у Києві. Таких злочинів проти людства не було часів, коли тут діяли загини СС і Гестапо. Коли тих, хто мітингує, роздягають, виганяють на мороз. З цим смиритись можуть або тільки люди, які не мають нічого святого, або тільки вороги свого народу, або люди, які взагалі трошки без розуму. Ну, чому наша міська влада досі не відреагувала на це належним чином? Чому не звернулася до свого народу і не засудила ці дії? Ваша позиція! Тісь врядався Бабаєв! Міський голова зараз у відрядженні і днями повернеться Кременчук. Він нікого, ні від нікого не ховався і ховатися не буде. Як тільки появиться в місті, ви можете це бачити і бачити його. Я знаходиться в Польщі. Це ж потрібно скільки вкрасти, щоб виставити скільки міліції. Будинку, який належить народу, який належить простим громадянам, який належить громаді. Скільки можна красти, щоб скільки виставляти отут міліції? Що, і робити нічого? Чому на кожному мітингу скільки міліції? Та раніше достатньо було одного міліціонера. Чи може ми повинні платники податків проплачувати їхню бездіяльність? Всім зараз більше, чим нас. Вони кормяться з наших карманів. Я із тих событий, які произошли у нас в країні, поэтому здесь такое необходимое количество милиции. Я вижу, что сейчас нет такой необходимости. А может скоротить? Шановні кременчужани, я хочу сказати те, що міська влада ніколи не стояла від тих подій, які відбуваються. І я говорив вчора, і ще раз хочу підкреслити зараз, що я сьогодні провів консультації зі всіми представниками політичних партій, які входять у нашу міську раду. І ми налаштовані у вівторок розглянути питання про суспільно-політичну ситуацію. Яке буде прийнято рішення, це право депутатів на свій голос і на свою особисту думку. Слава Україні! Слава!